Про жорстоке вбивство, трощення автівки, брак цвинтарів і долю Приватбанку ми розкажемо вам у цьому випуску. А поміж це говоритимемо також про таке. Мовний закон прийнято. Напередодні обранці більшістю голосів підтримали законопроект про державну мову. Стоп-наркотик. Комунальники, поліцейські та активісти замалювали написи, які пропагандують вживання дурману. Вибухова динаміка, запали і колорит. Легендарний американський танцювальний колектив «Степ Африка» вже у Львові. Забили насмерть через борг. У Жовтві троє юнаків скоїли жорстоке вбивство, а потім виклали фото цього у інтернет. Світлини дійшли і до поліції. Тіло юнака з численними травмами знайшли закопаним на території одного з домогосподарств міста. Загиблому було лише 17 років. Згодом встановили, що до вбивства причетні троє хлопців віком від 15 до 17 років, які у підвалі будинку забили його на смерть, а потім винесли тіло, сфотографували і закопали його за будівлею. Пояснювали свій вчинок тим, що загиблий був винен їм 12 тисяч гривень і не зміг віддати борг. Проти них відкрили кримінальне провадження. За жорстоке вбивство їм загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Судячи по їхньому зовнішньому вигляду, спілкувався з ними, в їхніх таких почуттях, емоціях, жестикуляції я не бачу жодного якогось там, що їх сумління мучить, що десь вони переймаються, вони до того байдужі. Здирники при посаді. На хабарі викрили начальника відділу агропромислового розвитку однієї з райдержадміністрацій Львівщини та сільського голову. Чиновники вимагали від учасника земельного аукціону 5 тисяч доларів. За винагороду вони гарантували йому перемогу у торгах, тобто надання в оренду 5 гектарів землі. Під час отримання першої частини хабара сумою в 2 тисячі доларів викрили керівника відділу РДА. Затримали посадовця неподалік районної державної адміністрації. Зараз у службових кабінетах АПУХ проводять обшуки і вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру. Танці на капоті. На вулиці Князя Романа затримали чоловіка, який трощив автомобіль. Заявниця через вікна готелю побачила, що невідомий стрибає на лобовому склі БМВ. Коли патрульні прибули на місце, біля пошкодженої автівки зустріли молодика, який, власне, потрощив її дах і лобове скло машини. Свого вчинку підозрюваний не пояснив. Згодом знайшовся власник іномарки, який написав заяву у поліцію про пошкодження майна. Мовний закон прийнято. Народні обранці більшістю голосів підтримали законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Президент України Петро Порошенко вже пообіцяв, що підпише цей документ. Які зміни варто очікувати від нового закону про солов'їну, розкажуть мої колеги. Незважаючи на спекуляції, звинувачення та понад 2000 правок, вистраждений мовний закон все ж прийняли. За Україну, за перемогу українську! ! 278 за, рішення прийняте! Вітаю Україну, вітаю всіх українців! Відтоді, як понад рік тому, Конституційний суд скасував скандальний закон Колесніченка-Ківалова. Україна фактично залишилася без мовного законодавства, а яка ж то держава без державної мови. Сьогодні, коли десь є сумніви, так, якась тривога, чи не буде розвернутий курс України з євроінтеграційного, в зв'язку з зміною президента, що цей закон – це захист одної з основних цінностей українців нашої мови. Він потрібен, щоб я не чув, так як неодноразово, фраз «говорите на чоловічому язикі». Щоб я, як громадянин України, в будь-якій точці України, мав змогу почути відповідь від будь-кого на українській мові. Я не зобов'язаний знати іншої мови. Натомість експерти стверджують, одного тільки прийняття закону недостатньо. Ухвалення закону – це є тільки один з кроків для його успішного функціонування. Ми будуємо громадянське суспільство і повинні розуміти, що в цьому процесі кожен громадянин має контролювати виконання цього закону і дотримання його норм. З прийняттям мовного законопроекту українців привітав і президент України. Петро Порошенко запевнив, що цей закон ніяким чином не обмежуватиме права нацменшин та відповідає загальноприйнятій європейській практиці. Повага до прав людей, які говорять російською та іншими мовами, це теж важливо. Робота над законом тривала кілька років. З нього прибрали і каральні інспекції, і структури, які могли тиснути на бізнес –
текст став гармонійним і збалансованим. І я підпишу закон, щойно він надійде мені на підпис. Закон в першу чергу впливатиме на державних посадовців та осіб, які надають послуги для населення. Особа може приватному житті спілкуватися на російській мові, але при функціонуванні і при зверненні, перебуваючи на державній посаді, вона має володіти державною мовою. Згідно з прийнятим законом, викривлення або висміювання державної мови тепер прирівнюється до наруги над національними символами. Закон передбачає адміністративну відповідальність, якщо протягом року особа повторно порушує, це йде і до кримінальної відповідальності, до 3 років позбавлення волі. Нагадаємо, документом пропонується створити національну комісію зі стандартів державної мови та запровадити посаду уповноваженого із захисту державної мови, запровадити безкоштовні мовні курси для чиновників і всіх охочих. Також тепер ті, хто бажає отримати громадянство України, повинні знати нашу Солов'їну. Закон вступить в дію після того, як його підпишуть спікер Верховної Ради та президент України і його оприлюднять в одному з урядових видань. Валерія Паненко, Василь Сорока, Любомир Чайка. Правда тут. Нечистий четвер. У Львівській міській раді відбулося чергове засідання депутатського корпусу. Хто розкрадає територію Лазу, як протидіятимуть насильству у сім'ї та яким цього року буде Великодній ярмарок? Далі в сюжеті. Нині чистий четвер, тож міський голова запросив до депутатів священника. Та не встигли депутати помолитися, як розпочали нишпоритися в грішках мера. Мовляв, то землю збагрив, то грабунок Лазу покриває. На минулому пленарному засіданні 04.04.19 року мені досі не надали відповідь. Та розпочнемо підсумовувати результати пленарного засідання з приємного. Великодньому ярмарку таки бути. Адже випадок з вибухом газових балонів, що трапився 22 грудня минулого року на Різдвяному ярмарку, був ймовірною причиною заборони таких локацій назавжди. Проте ярмарки приносять чималий прибуток в міську казну, тому відмовлятися від них не готові. Якщо говорити про бюджет, який вони сплатять, це понад 500 тисяч гривень. Тобто сюди входить і прибирання комунальними службами, вивіз твердих побутових відходів, потім облаштування газону, охорона, яка буде надаватися муніципальною вартою. А поки містяни та туристи ласуватимуть пасхальними смаколиками на ярмарку, соцслужби боротимуться з насильством у сім'ї. Окрім пунктів у законі про боротьбу з наругою вдома, львівські чиновники удосконалили і навіть додали декілька правок, що діятимуть на місцевому рівні. До прикладу, створити мобільну бригаду, яка, по суті, вже в нас створена, ми це також ухвалу вносимо, створення координаційної ради по запобіганню, створення притулків для жінок, які постраждали. Оце все в законах прописано і ми це систематизуємо в нашій програмі. Та у порядок денний затверджують лише ті питання, які не соромно винести на загал, поки у місті кояться підозрілі речі. Тож депутати не дозволяють пропускати це крізь пальці. Так ще місяць тому у мерію почали надходити звернення від очевидців про те, що на території колишнього Лазу працює великогабаритна техніка і проводяться будівельні роботи. Тоді ж міський голова буцімто відреагував. Немає абсолютно жодної інформації. Більше того, це, що ми сьогодні зараз зверталися на сесії міської ради, це є повторне звернення до судового, який на пленарних засіданнях робить ніби якийсь там такий дуже страшний вираз обличчя і комусь каже розібратися, і після того ніхто ні з ким не розбирається, ніхто нічого не робить і ніхто ніяких відповідей не дає. Тому депутатам доводиться самостійно звертатися у всі можливі інстанції, зокрема й до прокуратури області, щоб ті провели перевірку і все ж таки з'ясували, що відбувається на території колишнього заводу. Окрім цього, територію у понад 55 гектарів, кажуть депутати, місто тишком-нишком клаптями розпродує. Натомість Андрій Садовий розповідає інше. Це є бездіяльність президентів, прем'єрів, генеральних прокурорів, які впродовж всіх років незалежності звертають увагу на розкрадання, які відбулись на автобусному заводі. Міська рада зробила те, що могла. Звісно ж, перекочувати бочку куди легше, аніж вирішувати вагому проблему. Ми ж слідкуватимемо за тим, як розгортатимуться події довкола ласого шматка землі, на якому колись працювало потужне виробництво. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.
Повернення Приватбанку колишнім власникам неможливе. Так вважає голова фінустанови Петер Крумханзел. За його словами, банк можна продати лише міжнародному інвестору. Адже що стосується зміни власника, то це є єдиним юридично і практично можливим шляхом виходу Мінфіну з числа акціонерів, переконує Крумханзел. А от колишня голова Нацбанку України Валерія Гонтарєва вважає, що рішення суду про Приватбанк є беззаконним і може призвести до його ліквідації. Вона каже, що у разі скасування націоналізації буде реституція і держава забере влиті в банк 155 мільярдів гривень, після чого банк негайно визнають неплатоспроможним і його ліквідують. Немає де поховати Садовому, вкотре нагадали, що Львову терміново треба шукати землю під новий цвинтар. Адже за підрахунками, на єдиному у Львові офіційному кладовищі, Головківському, місць для поховання вистачить максимум на 3 роки, розповідає депутатка міськради Юлія Гвосткович. Оскільки на Сихівському і Личаківському цвинтарях дозволені лише під захоронення. Міський голова Андрій Садовий погодився, що Львову й справді бракує території для поховань, тому заявив, що місто готове купити ділянку для облаштування кладовища. Також депутати запропонували створити у столиці Галичини колумбарій та крематорії для альтернативних екологічних поховань. Для порівняння, у Японії та Китаї кремації підлягає 98% померлих, у Чехії – 95%. Антинаркотична чистка міста. У Львові відбулася акція «Стоп наркотик». Комунальники разом із поліцією, активістами та волонтерами очистили місто від листівок та замалювали написи, які пропагують вживання дурману. Виявити та зафарбувати. За таким принципом активісти взялися боротися із агітацією наркотичних речовин. З повними відерцями фарби та щітками небайдужі львів'яни на чолі з керівниками ЛКП розподілилися на групи і взялися прочісувати Франківський район. Залежно від матеріалу, на якому вони нанесені. Якщо це є фарбований фасад, то його варто зафарбувати. Якщо це є якийсь кам'яний цоколь чи бордюр, то його потрібно зчистити. Якщо брама фарбована, то звичайно, що простіше зафарбувати. Якщо брама є лакована, то його потрібно зчистити. На фасадах будинків чимало телеграм-посилань на групи, де можна відшукати собі дозу. Усіх їх активісти від гріха подалі замальовують. Ви можете просто гуляти по місту і, думаю, неодноразово натрапити на такі написи. Тут дуже багато прохожих і навіть от такі малі підлітки теж заходять в телеграм по тих посиланнях і дивиться, опа, щось таке новеньке, щось попробувати. Умовно, район причісувало близько 5 груп. Ми ж обійшли декілька двориків і вже виявили понад 10 таких потенційних наркореклам. Можемо лише уявити, яка ситуація на загальноміському рівні. Додамо, що з початку року у Львові також стартував новий проект, покликаний боротися із безконтактним розповсюдженням дурману. Тільки у такому випадку ініціатори вже не замальовують наркорекламу, а фіксують підозрілих осіб, які шукають закладки. Більше ніж 5 фактів затримання саме тих кладменів, вони так себе називають, які саме ходять і розповсюджують, ховають в різних місцях ці закладки. А потім клієнти так звані приходять і забирають ці закладки. У поліції також додають, що людей, які залишають подібні наркографіті, виявляють ледь не кожної зміни. Серед потенційних порушників – більшість неповнолітні. Попри невтішну статистику по всій країні, відповідальність за подібні діяння незначна. Це максимально може бути пошкодження майна, але в основному складають дрібне хуліганство. Це 173 стаття Адміністративного кодексу України. Там незначний штраф. І надіємося, що будуть якісь зміни для в законодавстві, щоб була більша відповідальність за це правопорушення. Додамо, за останній рік активісти зафарбували понад 2000 надписів та заблокували 50 груп в телеграмі. Валерія Паненко, Оксана Кошмак, Володимир Студений. Правда тут. Відновлення зеленої зони. Замарстинівський сквер відреконструюють. Інститут просторового розвитку розробив відповідний проект. За ним у парку передбачено зону для батьків та дітей, тетраедер для навиків альпінізму та мультифітнес-центр із брусами та перекладинами для молоді. У сквері також висадять червоні клени та засіють польові трави. Зараз проект проходить експертизу. Самі ж роботи планують розпочати орієнтовно наприкінці червня. Запалюю з американським колективом. Легендарна танцювальна трупа «Степ Африка» виступила у Львові. Проте перед концертом балет влаштував пекельні танці прямісінько у центрі міста Лева. Легендарний американський гурт «Степ Африка» вперше прибув до Львова з концертом. Проте танцівники розпочали свою зустріч з львівськими глядачами на декілька годин раніше.
На площі перед оперним театром степ-гурт запалював ритмічною музикою та впевненими динамічними рухами. Частиною унікального дійства міг стати кожен охочий. Степ Африка – перший у світі професійний танцювальний гурт, який знайомить нас з унікальною афроамериканською традицією степінгу. Окрім цього, нині це єдиний колектив, що пропагує колоритну афроамериканську культуру. Степінг був заснований ще на початку 20-го століття. Наш колектив почав відновлювати цю культуру у 1994-му. Щоб створювати наші танці, ми намагаємося відтворювати звуки своїм тілом і робити усе в одному ритмі. Візит американських танцівників відбувся за сприяння посольства США в Україні. Колектив вже встиг відвідати франківчан та ужгородців. До речі, мета гастрольного туру танцюристів – це не тільки продемонструвати свої па, але й поглибити зв'язки між нашими народами. Зараз ми багато працюємо саме над культурними проектами. І найкращим способом познайомити українців з американською культурою – це було запросити один з найпопулярніших гуртів Америки. Їх насправді дуже люблять в Штатах. До слова, вхід на концерт «Степ Африки», що відбувався у театрі імені Марії Заньковецької, був безкоштовним. Окрім цього, легендарна танцювальна трупа провела майстер-класи зі степу для студентів-хореографів, професійних танцівників та інклюзивних театрів, а також відвідали дитячі будинки. Оксана Павлишин, Григорій Сюскін, «Правда тут». Львівводоканал готується до поливаного понеділка. Вже шостий рік поспіль перед входом до ратуші у Львові влаштовують поливаний понеділок. Аби зберегти традиції другого дня Великодня і водночас не перетворювати цих звичаїв на безлад, усіх прихильників водяних забав запрошують 29 квітня на центральну площу міста. Працівники Львівводоканалу вже випробовують спеціальні установки, з яких у поливаний понеділок можна буде черпати воду. Жіноче регбі у Львові. До нашого міста приїхало 9 команд з різних областей України, щоб зіграти чергові тури у вищій та суперлігах з регбі-7. Якими були матчі і як в них себе показали львів'янки, дивіться у сюжеті. Львів приймав на стадіоні «Юність» матчі вищої та суперліги з жіночого регбі-7. У обох дивізіонах є команди з нашого міста. Це клуб «Левиці» та регбістки Національної академії сухопутних військ. То є досвід, ми награємося. І відповідно задача для тої і для іншої команди – зачепитися того року за турнірну таблицю, тобто побачити, що ми маємо, і на слідуючий рік ми вже будемо боротися за медалі. У стартовому турі вищої ліги регбістки Академії сухопутних військ зіграли два матчі проти команди з Кременця та прикарпатських «Вовчиць» з Івано-Франківська. У обидвох іграх львів'янки поступились. Саме смисл не в тому, що ти програв, а в тому, наскільки ти себе показав в цій грі. Чи ти піднявся, чи ти ще на тому рівні, якому був. Ми піднялися, це для нас дуже хороший результат. У суперлігу цього сезону перейшли львівські «Левиці». Матчі першого туру вже відіграли в Одесі. Вдома набагато краще грати, тому що це наш домашній стадіон. І, наприклад, моя родина вся прийшла мене підтримати, і воно зовсім по-іншому грається, ніж, наприклад, десь там в гостях, тут зовсім інша атмосфера. У другому турі вони поступились командам з Києва, Харкова та Одеси. Але у матчі з Тернополем все ж змогли вирвати перемогу. Ми вперше занесли на перших хвилинах, і це нам дало надзвичайну мотивацію, яка нас протягом всієї гри стимулювала грати більше. У підсумку львів'янки перемогли тернополянок 7-5. Після другого туру левиці мають в активі 4 очки і посідають 5-те місце у суперлізі. Наступний тур вони зіграють у Харкові 28 вересня. Алла Васьковська, «Правда тут». Я ж бажаю вам тільки звершень і перемог. Ніколи не зупиняйтеся і дізнавайтеся правду першими разом із нами. На все добре!